Поступило повідомлення про пожежу по вулиці Тернопільському в гуртожитку Хмельницького торгівельно-економічного коледжу. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить житлова кімната. Під час засіння пожежі підрозділеннями пожежно-рятувальними було врятовано за допомогою пожежних драбин 27 чоловік, 77 чоловік проведено евакуацію. На даний момент пожежа ліквідована. В осінній пожежі приймали участь підрозділення 1-го державного пожежно-рятувального загону і групи спеціальної пожежної техніки.